Доброго дня, друзі! Декілька днів тому я вам показувала, як я вчилась готувати яблучний майонез. І ось сьогодні в яблучному майонезі і спеціях я замаринувала хребет лосося, а також окремо замаринувала овочі, також зі спеціями і травами. Все це змішала і спекла в рукаві в духовці. Вийшло смачно, просто і натурально. До побачення!